Треба хреститися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб отримати дар Святого Духа. Треба перебувати в хрещенні, в Слові Божому, дійсно не відступати від самого Бога, від Ісуса Христа і живитись божественною інформацією, не відступати від апостолів, від пророків, щоб ми дійсно були в Слові Божому. І нам потрібен Бог кожного дня. І дійсно, щоб ми могли отримати дар Святого Духа, дійсно, щоб ми не відступали від самого Бога, від Ісуса Христа. І дійсно нам треба хреститися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, перебувати Його в Слові, не відступати від самого Бога, каятись, вірувати в Євангелія. І дійсно, щоб ми могли отримати дар Слова Божого і не відступали від самого Бога, від Ісуса Христа. Амінь.